колгосп не значить нічиє. Чи можна орати свою мати? Ні, я так розумію, що це буде торг у стилі Зеленському. 100 мільярдів. По тобі не воротник. Сайдемося посередині. Я так сюди все забув. Верховна Рада після кількох годин суперечок ухвалила в першому читанні закон щодо продажу сільськогосподарської землі. 240 за. А от чи продавати землю іноземцям, українці вирішать на референдумі. Тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України. Що я можу сказати про село? Це клятий п***ш. Кляті бариги та капіталісти дозволили купувати українську землю. Тобі. Це правильно, так бути не должно. Це реально погано. Земля – це наша мати. Ви розумієте? Це на... як мати? Як можна продавати мати? Китайці скуплять усю землю. Як городу не буде, буде яма. Що я буду робити? Що я можу сказати? Ось так от. Нас хоче зобразити москальська та малоруська пропаганда. А насправді я так розмовляю, тому що ця ізолента, вона іначе відпадає. Ми хотіли заклеїти українському селянину рот ізолентою, це не допомогло. Да, іначе вона відпадає. І що я хочу сказати? Я вважаю, що українське село, так, це індустрія, і ця індустрія потребує прозорості, права власності, капіталів, тобто кредиту. І українське село – це не про те, як там прогодувати важкою працею свою сім'ю. Ні, це справді індустрія, це великий бізнес. І українське село повинно бути багатим. І це ми можемо побачити під Верховною Радою, де ми бачили протести проти ринку землі. І там було цілий рядок джондірів, кожен з котрих вартує там, цілої Бентлі, наприклад. Да? Ну, 200-218 тисяч євро коштує один трактор джондір серед тих, які приїхали на мітинг. Я тому дуже сміюся кожного разу, коли мені розповідають про олігархів, що скуплять всю землю. Йошкін, Кошкін, Поворошкін, відкриваєш список Forbes. Косюк, Веревський, Водотурський, вони туди що, випадково потрапили? В туалет шукали, де я думаю, в список Forbes зайду. Це є аграрні олігархи. Привіт, вони є. Давно. Ну, найдивніше те, насправді, що майже ніхто не може сформулювати, а що, власне, відбудеться з українською землею. От ти кажеш людям, куплять компанії з іноземним капіталом землю. Що далі буде? Я не знаю, це лихо. Україну буде продано. Це просто, я як наче чую людей, які кажуть, що ні, земля не може бути кругла. Це не може бути, я бачив безліч сюжетів, вона не кругла. І піраміди будували не люди. Якщо земля буде кругла, її візьмуть олігархи та іноземці і укатять. Взагалі, до речі, про мораторій на продаж землі. Його не було з 94 по 2001 рік. Не було. А китайці були. І що-то ні хрена не скупили. Я вже не кажу про те, що це реально мільярди в бюджет. А коли ми кажемо про те, що треба ж, напевно, а чому в нас там досі там танки на Абрамси, да? Чому в нас досі немає там флоту, да, нормального, чому там в нас досі авіація ще радянська, а гроші де? Тобто, звідки візьмуться гроші, щоб купити флот, да? Корабель, він коштує, трошечки грошей, зовсім трошечки, да? Там, Вінницька область. Як Вінницька область, так, правильно. Звідки візьмуться ці гроші в бюджеті, якщо в нас в бюджеті зараз діра розміром з... Вінницька область. Звідки вони візьмуться? Вони ж повинні звідки взятися? Авіаносець земляний. На сторожі української землі. Авіаносець Гройсман. Розміром з Вінницьку область. І насправді, що зараз роблять з цією так званою рідною матір'ю? На ній сіють рапс, сою, сонячник та інші прекрасні культури, які виснажують землю. Тому що вона орендована, вона нічия. Колгосп не значить нічия. Чи можна орати свою мати? У нормальних країнах референдум використовується для того, щоб зрозуміти, що насправді думає населення. У нас Зеленський, судячи з цього, вирішив, що референдуми – це такий гарний спосіб перекинути відповідальність на рід. Це ж не я,
іноземцям продав. Це нарід так рішив. Або нарід запретив, заборонив. За часів Порошенка свиням ставили пам'ятники. За Зеленського їх вбивають. Під Верховною Радою ховають свиню. У такий спосіб аграрії протестували проти невигідних для себе змін податкового кодексу. Свині! Моя земля! Ти впускаєш їх в свій хліб, а вони вбивають твоїх свиней. І поки нас лякають, що свята українська земля буде продана іноземцям, Ігор Коломойський збирається продати всю країну. Олігарх в інтерв'ю за New York Times заявив, що Україна може обійтись без МВФ, а гроші попросити у Кремля. Всього-навсього 100 мільярдів доларів. На його думку, Україна не має шансів у боротьбі проти країни-агресора. А продовжувати війну українці, мовляв, змушує Америка. Насправді, я це вже десь чув. Мова йшла не про 100 мільярдів, а про 15 мільярдів. І людина, яка це казала, чомусь не разилася на Майдан. Це було в 2013 році, приблизно в тих самих числах. Але гроші встигла взяти, до речі. А, трішечки так, трішечки встигла. Ну, в принципі, вони залишилися у Росії, тому що вони десь у Ростові. Ані десь у Януковича. Вони не вийшли з російської економіки, та, бо він їх вивез КАМАЗами. Тобто ці 100 мільярдів не встигнуть навіть вийти з російської економіки, ну, тому що не буде адресати. Я так гадаю, що може просто Коломойський вирішив повторити, що йому теж дадуть якусь частину, він з нею кудись втіче, от, і все буде добре. 100 мільярдів доларів – це не дуже багато, ну так, для України, ну правда. Як би. Ні, для Коломойського це норм. Він потягне. В одну тяпку, так, да, ну, нормально. Це якась альтернатива ринку землі, чи що? Ну так. Да. Ну так, да, как бы мы відкриємо ринок землі, але особисто вот, для вас... Вот где эти 87 миллиардов, которые выделил КНЕСЕТ на скупку украинской земли. А еще 13 где? Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, у вас 100 миллиардов и весь рынок земли прям с землею, с селянами, с местами, містянами, все ваше. Я припишу. Там же казали 87, а це процент. Ми купуємо чи продаємо? Хто ми? Ми смотрим, ми статисти, Витя, понимаешь? Ми такі, знаєш, а там тільки мількають титри, а ні, за ними. Ні, я так розумію, що це буде торг у стилі Зеленського. 100 мільярдів, за***, тобі не воротник, сойдемося посередині. На самом деле, типа, а зачем он это сказал? Ежу понятно, что у него нет товара на руках. У него нет Украины, ему нечего продавать. Украина ему не принадлежит. У него-то, может, и нет, а у России 100 миллиардов есть. И вообще традиция россиян выкидывать деньги в пропасть на всякий случай вдруг сойдет, как бы она известна. Так что, ну... Да, ну это он, ну, абсолютно... Ну, а чем бы не попросить? Потому что он пи***ватый. Ну, потому что умные люди же говорили. Он это пи***ватый. Ну, шо непонятного? Экспертная точка зору. Мне интересно, почему он давал интервью New York Times. Ну, было московскому комсомольцу, я уже не знаю. Бо саме, це ж американцям офер робиться, а не московським комсомольцям. Це він американцям каже, що якщо ви мені яйця знов-таки спробуєте прищемити, то я руками свого ставленика здам Україну Росії, і у вас будуть ракети під... І, как хорошо, що ФБР плівать. І найголовніше, коли він це сказав? Він це сказав саме тоді, коли в Україні місія МВФ. Дивіться, як дивно. Кожного разу, коли приїздить місія МВФ, щось відбувається. Згоріла хата. З Коломойським. Так, саме з Коломойським. Згоріла хата. Ми візьмемо 100 мільярдів від Росії. Йому так не треба МВФ, що... Навіть будь-які іміджеві втрати, там, стати проросійським олігархом, тебе всі ненавидять, хоча ми і так його ненавиділи. Його ніщо не зупиняє, аби не було МВФ. Я не знаю, можливо, наступного разу він просто вибіжить голий, на грудях буде написано «Ні МВФ». На голених. А це бо... цікаво. А це МВФ цікаво. Вимагає взяти його за яйця. Ігор Валерійович, не стримуйте себе. Від нас буде лайк. А щоб ніхто не заважав Коломойському продавати країну, суд арештував генерал-майора Дмитра Марченка. Його підозрюють у закупівлі неякісних бронежилетів для армії. На 2 місяці взяти під варту учасника боїв за Донецький аеропорт Дмитра Марченка із можливістю внесення застави у 76 мільйонів гривень. Це дуже важка історія. Я не розумію, чому у нас ще не горить все місто Київ, тому що насправді, ну, це дуже погано. Ну, гірше я не знаю,
що вже можна придумати, щоб було гірше. Тому що ну, це 5 офіцерів, це бойові ветерани, до них не було жодних претензій ніколи від власне військових. І зараз вони сидять не на гауптвахті, вони сидять у СІЗО, троє з них, і їм намалювали космічні, просто фантастичні суми залогу по 76 мільйонів гривень за трьох людей. Це не просто неприйнятно, це просто ну, мерзость, да, це просто якесь фіаско. Тому що ну, у нас Свинарчуки, от Свинарчуки за 10 мільйонів гривнів з залогу сидять, а Марченка за 76. Ну, тому що це ж сам Марченка, це ж не то, що якісь там ну, Гладковські Свинарчуки. Що ми можемо зараз зробити, що ми вже зробили? Да? Звичайно, ми і самі з нашими активістами ми ходили на цей суд, а звичайно, що ми збирали гроші на адвоката, там не досить великі кошти, да, тут же. Звичайно, що ми не змогли зібрати по 76 мільйонів гривень залогу на кожного з трьох людей, які зараз опинилися в СІЗО. Що змогли, зробили, кинули клич, збираємо гроші на адвокатів, можете долучатися до цього. Це правильне діло. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо зробити так, щоб життя Труби, керівника ДБР, який висував це обвинувачення, щоб життя того слідчого, який назвав нас всіх ушлюпками в суді, і щоб життя судді Білоцерковця, який виносив це рішення, щоб їхнє життя стало трішечки гіршим. А якщо нам пощастить, то і не трішечки гірше. Оце ми можемо точно зробити. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення проведе позапланову перевірку телеканалу NewsOne. Нацрада зафіксувала в ефірі телеканалу ознаки закликів до розв'язування агресивної війни та розпалювання ворожнечі. Я хотів би задати вопрос, а коли на ліцензію Сівоха відберуть? Тому що він приблизно таку ж херню, як этот NewsOne, уже несет. Можна у нього ліцензію? А може це хитрий план? Дивись, Сівоха показують усі телеканали, потім до всіх телеканалів приходять і кажуть, та у вас антиукраїнські матеріали в ефірі. Ні. Дуже хитро. А хорошо. Дівер-Сівоха, да. Це конкуренція. Це конкуренція. Сівоха, він же шоумен. Ага, це ми головні сєпари. Так, ми головні сєпари. Як це? Я сєпаром командую. Сєпар мой. Я клітером командую. NewsOne, його дійсно хотіли закрити. І не закрили. И не закрыли, но это пока. То есть мы ходили на митинг под NewsOne, мы... Дрались, да. Не мы, а вы. Сидели. Значит, Гудименко отсидел 15 минут за NewsOne в линейном отделе, и это... Да, в общем, идея в том, что у NewsOne должна была забрать лицензию Нацрада с патента телебачення радіомовлення. Юрентій, що ви знаєте з цього приводу? Не може Нацрада забирати ліцензії сюрприз. Ліцензії забирає тільки щирий, непідкупний український суд. Нацрада тільки виключно передає до суду оцю занудну фігню. Тобто нічого не відбулося, і тепер, хоча б поза плановими перевірками, Сівоху розчищають поле для маневру. Прикол в тому, що з самого початку усю незалежність України, ця історія з можливим відкликанням ліцензії у будь-кого, у будь-якого телеканалу, воно вибудувалось дуже-дуже... Воно вибудувалось дуже-дуже складним, щоб ця історія не була політичною боротьбою. Да? Тому що одного олігарха є телеканал, у іншого олігарха є телеканал, тут один зараз при владі, потім він буде в опозиції, а цей зараз в опозиції, а потім буде при владі. І щоб вони самі постійно у друга не відбирали ліцензії, да? Там, хто при владі, той відбирає ліцензію у іншого. Да? Надбудувалася така дуже складна, дуже-дуже складна процедура, яку ну, реально дуже непросто проходити. Її можна проходити декілька років поспіль, і це тільки до суду, якби, да? Там, з постійними перевірками, з першим попередженням, з другим попередженням, з третім попередженням. Це, в принципі, про українські правоохоронні органи. Да, да, да. А потім виявляється така історія. Та хто це?
А потім, коли там пройшов перша інстанція суду, апеляція, касація, вищий, не знаю що там, Гага і все таке інше, потім пацани кажуть, ну, в нас відбрали ліцензію, в нас відібрали цей, ну, тепер ми будемо NewsOne плюс один, ось, і... І ніхто не помітить різниці. І ось вам нова ліцензія, давайте нам, давайте, ми чисті, в нас все, ну, це ж був якийсь там поганий NewsOne, а тепер в нас NewsOne плюс один. Чий то там голос все время? Погоди-ка, я, кажется, понял, кто это. Это же грёбаный мертвечук. НАБУ оголосило про підозру колишньому власнику VIB-банку Олегу Бахматюку. За версією слідства, той незаконно отримав від НБУ понад мільярд гривень кредиту. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За привласнення чужого майна чиновникам загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. У мене є відчуття, що просто к ним в адміністрацію президента прийшли і сказали з МВФ, ми вам не дадим ні копійки денег, якщо ви не почнете фігачити Коломойського. Ви повинні фігачити Коломойського. І у них тут же почалось якесь активне обговорення. Ну, можна себе навіть представити, як воно могло виглядати. Так, слушайте, коротше, у нас серйозне завдання. Нам потрібно знайти кого-то, кого ми можемо, значить, кріпити для МВФ вместо Коломойського. Які є пропозиції? Давайте знайдемо просто кого-то похожого. Гильермо дель Торо. Санта-Клаус. Известный мексиканский режиссер. Санта-Клаус? Санта-Клаус, кстати, неплохо. Давайте крепить Санта-Клауса, конечно. Кстати, скоро... А, нет, скоро играть все будут Санта-Клауса. Давайте просто, да, ловить Дед Морозов на улице, крепить их. Давайте... А если мы сдадим в МВФ много Дед Морозов вместо одного Коломойского? Отличная идея. Запишите, кто... Гениальная идея, Андрей Ермак, но спасибо, не надо. Ну, может быть, тогда этого... Ну, если не подходит, тогда Корбана... Можем, наверное. Я думаю, это будет антисемитизм, не стоит. Есть еще какие-нибудь предложения? Ну, этого мудака, который на Коломойской работает, Богдан или как его? Меня за что? Прости, Андрей, я не хотел, я забыл. Что ты Андрей, а не Богдан, сори. Так, ладно, у меня есть предложение. Давайте, короче, чтобы без этих гениальных идей, просто, короче, ну, абстрактно тыкнем. Дайте там, вот список олигархов, и мы пойдем просто пойдем по алфавиту. Так, Ахметов. Так. Онищенко. А это кто? А он уже не здесь. А он уже на О вообще-то. Да? Неважно. Так, Онищенко. Ладно, ну и что на О? Заберем у него коня. Идем. И отдадим фермерам. Орать. До порядку денного. До порядку денного. И всех его кобыл. До порядку денного. Так, дальше идет по списку Бахматюк. О, Бахматюк. Отлично. О. Отлично, замечательно. Годится, да, так, отлично. Вычерки, бля. Дальше идет Вадатурский. Нельзя, посевная. Так, дальше... О, Живаго. Все, отлично. Вот замечательно. Вот и выбрали двух. Да, Бахматюка, двое. Живаго, а у Овнищенко забрать коня. И Санта-Клаусов. А может быть, все-таки посадить Коломойского? Нет. Ну, на самом деле, хотелось бы рассказать, да, то есть, по сути дела с Бахматюком. Бахматюк действительно украл целую кучу денег, вывел их при помощи банков. Он сейчас рассказывает, что он готов вернуть 8 миллиардов. Но, во-первых, он не собирается платить ни пени, ни штрафы, ни проценты. Во-вторых, он должен не 8 миллиардов, а, как сегодня вышел Нацбанк, заявил, 30 миллиардов. То есть хищение средств из банка происходило системно, происходило давно, и в какой-то момент времени банк потонул. Почему его спасали и как это происходило? Реально, да, то есть там в 2014 году, когда все это происходило, не было понятно, после какого следующего упавшего банка, да, то есть произойдет обрушение всей системы. Ну, реально, очень тяжелая ситуация. Поэтому спасали, в общем-то, все банки, несмотря на то, что часть из них, ну, явно принадлежала черным персонажам, вроде, в общем-то, да, Бахматюка и Живаго. И дальше было очень просто. Бахматюк приехал, я сказал, пацаны, вот у меня есть залог. Все сказали, ну, отличный залог, замечательно, но он явно переоценен. Поэтому мы тебе все равно ничего не дадим. Тогда он под обязательство всех своих активов, которых у него явно больше, чем 1,2 миллиарда, принял
ну, то есть он взял на себя обязательства. Личное и, поручительство. Да, личное поручительство, и начал отвечать всеми своими активами. Причем, важный момент, не только за 1,2 миллиарда, но и за все остальное, что брал до этого. И теперь с ним судятся. Так это выгодная сделка. Да, это выгодная. Это выгодная сделка, но НАБУ вместе с САП прибегают, значит, к работнику Нацбанка Писаруку, который сейчас работает вообще, ну, там, в частном банке, и говорят: ага! Выдача этого кредита, это заведомо, значит, ты отдавал его под расхищение, поэтому давай тебя на нары, ну и что, что ты работал в МВФ. И происходит именно в тот день, когда МВФ находится в Украине, миссия МВФ. Ну, конечно, это произошло случайно, мы поверим. Как бы Сергеевичу Сытнику. Как бы этому МВФ еще намекнуть, что пошел ты нафиг отсюда. При этом, ну, я подозреваю, что все-таки в этом деле роль НАБУ, наверное, не максимальная, потому что все-таки это САП, по-моему. Да, это, скорее всего, прокуратура. Артем Сергеевич просто любитель отчитаться в Фейсбуке быстрее всех. Депутатку від «Слуги народу» Анну Скороход, відому своєю нестабільною психікою, виключили з фракції «Слуги народу». Да, нас с Антоном исключили из фракции, действительно. Вы знаете, я думаю, что это позитивный момент. Я хочу рассказать про такую вещь, я реально был впечатлен. Сегодня я увидел нескольких блогеров, которые совершенно случайно начали писать, что заказная компания в СМИ, которая обвиняет Скороход. Но еще я слышал по радио с утра, реально какая-то утренняя передача, где обычно там разговаривают про кофе, какие-то викторины, какая-то еще чушь, и они на полном серьезе начинают обсуждать, причем, значит, мыча так, заглядывая, видать, в эту, в листик, где написано имя, фамилия, начинают рассказывать, как травят бедную Скороход в Верховной Раде и в СМИ. И тоже, типа, проплаченная волна, она же беременная, типа, короче, значит, плакала, все почему на это напирают. Реально ее начали серьезно отстирывать, то есть там какой-то серьезный вклад в медику. Настоящий людей. Пиарщик какой-то явно участвует в этом. Раимов? Беременности? Раимов. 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 Да. Не, ну, смотрите, тут не только Скороход делают, надо обратить внимание на ее мужа. Представляете, до какой степени должен быть стрёмным человек, чтобы даже Арахамия назвал его стрёмным. И это сущая правда. Это чувак Алякин, владелец банка Пушкина какого-то из России, Алякин. Из дома Колотушкина. Да, да он... Значит, Алякин этот пытался получить украинское гражданство. В 18 году у него это гражданство из-под жопы вытащили, естественно. И он остался опять российским гражданином, кем он, по сути, собственно, и не прекращал быть, я думаю. Сарочка, ты сейчас умрешь. Мы с Алякиным едем в Верховную Раду. А сейчас я напомню, из-за чего рыдала депутат Скороход, у которой стрёмный муж Алякин из банка Пушкина. Не пропустили поправки в закон об анбандлинге. Это один из самых важных для Газпрома и для России вообще законопроектов, которые есть в Украине, что он касается газотранспортной системы Украины. И вот она по какой-то случайности стала экспертом в газовых вопросах, совершенно без помощи российского мужа, и попыталась протащить какие-то правки. То есть, ну, наверное, не только исключать из Верховной Рады надо, а надо дарить две бутылки и отправлять в Россию. Так, за неї зараз вписується вся фракція блоку Юлії Тимошенко, ну, або і майже Пушкін. Все, да? І Пушкін, да? Ну, я реально от на днях був на ефірі, де депутат от від БЮТу там декілька хвилин поспіль при регламенті в одну хвилину, да? Просто такими словами про цю Скороход. І тендітна, і вагітна, і дуже вагітна, і гіпервагітна, і така борчиня, і от прям правки її мали тоді от взагалі там врятувати всю українську газову систему, зробити просто так, щоб у нас космодесант хаосу просто так з'явився, значить, на просторах нашої країни, ненький, просто це, там... Це ти вже від себе. Це вже від себе. І захистив українську землю. Да. А потім я його питаю, слухай, а ти це захищаєш тому, що ну, ті 10 правок, через які вона ридала, вони ж просто копіюють ті, що Юлія Володимирівна подавала. Це, мабуть, тому ви її захищаєте, якби, да? Людина заткнулася, але в мене залишилась підозра, що зараз вся ця дуже вигідна дівчинка от просто піде у фракцію блока Юлії Тимошенко, тому що фракції зараз в неї немає, і буде плюс один. Там же ж все одно опозиція зараз. Да? Ну, тим не менше, це важлива проблема. Давайте подумаємо, як ще може «Слуга народу» наказувати своїх нерадівих депутатів, крім ісключення, понятне діло. Її заставлять рожати в клініці Євролаб. 4 рази пройти поліграф. На скорость. Надо рассмешить Сивоха трезво.
Я думав, в этом состоїть суть нашої передачі. Верховна Рада ухвалила державний бюджет на наступний рік. У 2020-му житимемо з дефіцитом понад 100 мільярдів гривень. 280 голосів «за» віддали «Слуги народу», депутатська група «За майбутнє», а також позафракційні депутати. В принципі, дефіцит бюджету – це не новость, ну просто, блін, 109 мільярдів. Где взяти такі деньги? Кризиса нет. Просто мама любит скорость. Да. Мама любит 109 миллиардов. Но на самом деле проблема с бюджетом, вы не поверите, должна волновать бюджетников. Ну то есть вот мы сейчас люди, которые не получают от государства ни копейки, не получают дотации, не сидят там, ну типа пенсии и всего остального, не работают в государственных структурах. Мы сейчас сидим и обсуждаем вот этот, значит, дефицит бюджета в 109 миллиардов. По телевизору ничего не говорят, население вообще не понимает. То есть для них фраза «дефицит бюджета» это не обозначает, что через там, ну, после Нового года, да, то есть вот вы дули увидите, вы не, увидите после дули Нового они не увидят, а с марта увидят, да. Да? Пока что хватит, это никого не интересует. Планов на весну у государства уже нет. Да, вот сейчас до Нового года поработаем. Весна не наступит. Не, ну на самом деле они начнут сокращения и какие-то там секвестры еще зимой, да, когда станет понятно, что там можно не выстрелило, что там больше денег от того, что бизнес стал белым, собираться не стало и так далее и тому подобное. Но меня реально удивляет, типа, ну о чем думают бюджетники вот прямо сейчас? Ну, по-видимому, ни о чем. Пройдет весна, саджаты будут. Они думают о том, как охренительно, что Зеленский выборы выиграл, и клятый Порошенко больше не ворует из нашего бюджета, понимаешь? На предыдущие еще, да? Да. Стадии а вот эта вот несложная херня, да, что дыра в 109 миллиардов, миллиарды там много, да, это 1000 миллионов, а этих там... Немногие это миллионов, знают. 109 как бы, да? А миллион это вообще больше, это чем вообще они могут дофига, да? Это как бы вот между дохрена и очень дохрена. Они ж даже не понимают, что вот вы ж пришли, значит, проголосовали все, значит, эти 73%, значит, за президента нашего, который уже там, который месяц, значит, президентует у нас. И вы ж думали, что сразу чудо случится. А нет никакого чуда. Дайте ему еще 109 миллиардов. Да, дайте ему, вот, о, Саша хорош, Саша, вот подытожил. Все, дыра 109 миллиардов, все, она никуда не девается, да, действительно нужны какие-то меры, нужно вас резать с этих бюджетников проклятых. Началось, нет, не нужно их резать, это избиратели. Потому что, ну... Короче, бабушка, я объясняю просто, миллион это хорошая квартира в каком-нибудь областном центре, там двух-трехкомнатная, миллиард это 1000 таких квартир, 109 миллиардов, это 109 тысяч таких квартир, так вот их нет. Это целый Николаев. Да? В бюджете на 2020 год. Я видел карту бюджета на 2020 год, там нет Николаева. Ну, тем не менее, кроме бюджетников, которые неизбежно попадут под секвестр, ну, то есть увольнение или уменьшение зарплат, или невыплаты этих зарплат, следует приготовиться и, в общем-то, людям вроде нас, то есть бизнесу. Ну, с одной стороны, будут резать, а с другой стороны, давить. Так, ну хорошо, то есть 109 миллиардов это большие деньги. Есть какие-то предложения, где их взять? У меня по этому поводу есть идея, хорошая, проверенная временем, 90-ми годами, всегда помогала, как достать деньги от бизнеса. Макеевские инвестиции. Я как знал. Так, ладно, ладно, это все, конечно, смешно, но как бы у меня есть нормальная идея, на самом деле, как справиться. Так, дивіться, яка ситуація. Отже, в Україні є реальні шанси на те, що приймуть те, що є в програмі демократичної сокири, закон про легалізацію ігорного бізнесу в Україні, азартних ігор. І насправді, мені здається, що цей закон найбільше цікавить «Слугу народу» і всіх причетних і непричетних, тому що вже 7, мені здається, да, версій 7. Цього законопроєктів про легалізацію подано. І ось тут реально вплив, увага. Оце важливе питання. Як легалізувати ігорний бізнес, щоб Аваков і Коломойський отримали більше за всіх? Ну, скоріше всього, так і пройде, тому що, дійсно, проєкт Кабміна, який подається, це явно проєкт Авакова, він має, ну, там, найбільший пріоритет. Хотя мне больше всего понравилось, что в этот паровозик счастья из 7 вагонов вписалась даже Королевская. Королевская? Да, жива еще? Да, она даже в Верховной Раде, судя по всему. Но, во всяком случае, там была фамилия Королевская, я подумал, так это может самое. Не та Королевская?
Нет, это та, которая жената на Игоре Николаеве, правильно? Не, ну из семи законопроектов реально можно сказать, что там три имеют шанс, да, законопроект Дубинского, потому что это сам Дубинский. Ну это Коломойского законопроект. Да, это законопроект Коломойского и может быть Авакова, там он как-то странно написан в части запретов. Соответственно, законопроект Кабмина, который, значит, законопроект, поданный Маркаровой, она считается протеже Авакова. Вот. И законопроект Наталухи. Наталуха — это он, это тоже депутат «Слуги народа», он друг Разумкова. И есть шансы, что и этот законопроект может быть проходным. Предлагаю делать ставки на то, с какой вероятностью примут закон об игорке, с какой вероятностью она будет легализована. Я, например, считаю, что вероятность эта очень высокая, потому что... легализовывать рынок земли очень сложно, потому что большая часть украинцев с рынком земли не сталкивается. А с игоркой проще, на самом деле. Я думаю, большинство населения Украины уверено, что она и так легализована, потому что она везде. У меня есть отличная шутка на эту тему. Сильно сомневаюсь. Ну, ты блефуешь. Во-первых, ты блефуешь, во-вторых, 300 на закон Дубинского. Ну, блин. 500 на Наталуху. Там 400, да? Я же молодец. Козырный на толпу. Еще 500 на Дубинского. Арсен Борисович, я с детства за вас. 3000 на Кабминовский. Ну что ж, я ставлю последний зуб на Коломойского. Ой. Засранец. Ну что? Не густо комментариев в этот раз у нас. Наверное, мы перестали поджигать задницы, но, тем не менее, некоторые весьма неплохие. Наш постоянный зритель, человек с бульвара Капучино, я читаю его с интересом, это мой любимый билетрист в нашем шоу, пишет нам: «Вы хотите, чтобы я прокомментировал это убожество под названием Трембита шоу?» Трембита. «Только честно, от вас камня на камне не оставлю». И следующий комментарий от него же: «Куда мой коммент слизнули, уроды?» Да, друг, конечно, вот, комментируй, не оставь от нас камня на камне. Куда вы меня тащите? Я обожаю наступний. «Ну хіба ж ви не бачите? Навіть на Фейсбуці все менше лайків. Не страдайте фігньой, будьте простіше», пише нам Олександр Зваріч. А можно узнать, а как вообще, типа, связаны вместе «будь ты простише» та «все меньше лайков»? Это надо, ну, типа, я не знаю, там, пердежом, да, там, чемпионат по пердежу? Да, да. Дефицит лайков на Фейсбуке на 2020 — 109 миллионов. Миллиардов. Миллиардов. Надо просто больше как у сватов. Ну, я старался сегодня, я сегодня старался, у нас практически вот мы по уровню костюмированного шоу дошли куда-то к вот этим сериалам, которые показывали. Да, к днищу куда-то на самом деле. Мы пытаемся, все для мы вас, стараемся. Александр, вы наш зритель, вы наш кумир, все ради вас. Скоро будем пузыри из слюны пускать, только вы бы были счастливы. Значит, пишут нам: «Вадим Очеретний, а перепрошую, як Украину представляют дані політики?» Ісландію. Ізраїль. Ісландія — це Петров. «Невже вони не спроможні вивчити мову своєї країни?» Я не знаю, let me speak from my heart. Я не знаю, як треба дивитися наше шоу, щоб не помітити певних висловлювань, сказаних бандерівською мовою. Це по-перше. І по-друге, щоб не побачити дисклеймер. Якою мовою? Українська, мазефака, do you speak it? Вадим Очеретний, ми гарне шоу. Мені не подобається, що ви дивитесь нас як порно з перемотками. Як і минулого разу, ви можете проголосувати у нашому додатку за те, яка тема нашого сьогоднішнього випуску здалася вам найбільш цікавою або важливою. Це реально впливає на те, що ми будемо робити далі, бо ми єдине в Україні шоу, яке на щось впливає. Минулого разу ми оголошували конкурс і запитували вас, як ми можемо покращити нашу передачу. Що ж, оголошуємо переможця. Переможцем став Константин Зет, який написав нам: «Дякую за випуск. Досить часто Сокира публікує статті своїх спікерів стосовно різних питань. Цікаво було б їх бачити іноді в ефірі разом з обговоренням того, як спікери підіймали ці теми. Дякую». Константине, будь ласка, у коментарях напишіть, як ми можемо з вами зв'язатися, щоб ми могли вам передати ось цю чудову сокирянську футболку.
А тепер в нас новий конкурс. Напишіть, будь ласка, у коментарях найбільш ідіотський аргумент проти того, щоб українці мали право купувати та продавати землю. Так, любі друзі, ми це все закінчуємо. Шоу наше на сьогодні завершено. Якщо вам сподобалось, а ми на це сподіваємось, то ви знаєте, що робити. Лайк, репост, підписка на канал, що там треба? Колокольчик комусь? Що? Колокольчик. Ви знаєте, що робити. Вперед!